Рятувати життя дельфінів, яких викинуло на берег, це змагання на випередки з часом. Минулої неділі на пляжі Попонга у Новій Зеландії волонтери знайшли близько 70 чорних дельфінів. Майже сотня добровольців взялися допомогти тваринам повернутися назад у море. На жаль, врятувати змогли тільки півсотні тварин. Волонтери кажуть, що дельфіни, яких вдалося повернути в океан, почуваються краще і вже відпливають у глибші води. Кількість морських савців, які щороку гинуть на узбережжі Нової Зеландії, серед найвищих у світі. Лише у січні на тутешніх пляжах загинули десятки чорних дельфінів.